Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що напад терористичного групування «Хамас» на Ізраїль сприятиме повномасштабній агресії Росії проти України, оскільки відволіче від неї увагу. І відповідаючи на запитання, чи ситуація на Близькому Сході пов'язана з атаками «Хамас» на Ізраїль, матиме ефект відвернення очей від України, Дуда відповів ствердно. Це безумовно сприяє Росії та російській агресії проти України, це відволікає увагу світу. Водночас він також спрогнозував, що через цю ситуацію Європейський Союз може отримати на своїх кордонах чергову хвилю міграції. Але цікавий момент, насправді, і аналітики ІСВ писали про те, що Росія може отримати профіти від того, що зараз відбувається в Ізраїлі, зокрема розганяючи пропаганду про те, що бойовики Хамасу використовують українську зброю або зброю, яку надали наші союзники-партнери для України, для боротьби з ізраїльтянами. І вони нібито опублікували кадри, де арабською мовою озвучуються усі усе те, що відбувається, і там арабський диктор говорить про те, що зброя все ж таки надіслана з України. Хоча насправді офіційних підтверджень чи перших джерела цьому абсолютно немає. На відміну від кадрів, де палестинські бойовики використовують іранську зброю, а також російську. Якщо говорити за російську, конкретно два підтверджені факти. Це ПТУРи, якими стріляли по ізраїльських танках Меркава, а також хвостовики для скиду. Тобто скиду з дронів має на увазі. Державний секретар США тим часом Ентоні Блінкен заявив, що напад Хамас на Ізраїль не є спробою скористатися фокусом Заходу на Україні. Пряма мова Блінкена. Ні, я цього не бачу. Ми не бачимо. Ми побачимо, коли дізнаємося більше, якими були мотиви та якими вони є. Але зрозуміли одне. Ми активно працювали над тим, щоб допомогти Ізраїлю та Саудівській Аравії нормалізувати їхні відносини, а також Ізраїлю розширити свої відносини із багатьма іншими країнами в регіоні і за його межами. Крім того, зараз різні ЗМІ пишуть про причетність різних держав до того, що відбувається, і на The Wall Street Journal написали, що за словами високопоставлених членів Хамасу та Хезболи, представники Служби безпеки Ірану допомогли спланувати раптову атаку Хамас на Ізраїль і дали зелене світло для нападу на зустрічі в Бейруті, яка відбулася минулого понеділка. Йдеться про офіцерів Корпусу вартових Ісламської революції, тобто КВІР. Вони працювали з Хамас із серпня, щоб розробити повітряний, морський і сухопутний плани вторгнення. Деталі операції були уточнені під час кількох зустрічей у Бейруті. Я нагадаю, що про це пишуть журналісти видання The Wall Street Journal, у яких взяли участь офіцери КВІР і представники чотирьох підтримуваних Іраном угрупувань бойовиків, в тому числі Хамас, який утримує владу в Газі, і Хезбола, шиїтське бойове угрупування та політична фракція у Лівані. Представники Сполучених Штатів кажуть, що ще не бачили доказів причетності саме Тегерану до всієї цієї історії. Блінкен сказав, ми не бачили доказів того, що Іран керував цією конкретною атакою або стояв за нею, але це безумовно довгий зв'язок, який потребує розслідування. Зрештою, місія Ірану в Організації Об'єднаних Націй заявили, що Тегеран не причетний до одного із найкривавіших в історії Ізраїлю нападів, коли ісламістське угрупування Хамас лише на цей момент вбило понад 700 ізраїльтян і викрило ще понад 200. Рішучі заходи, вжиті Палестиною, є цілком законним захистом проти 70-літ гнітючої окупації, це цитата місії Ірану в ООН, і жахливих злочинів, скоєних нелегітимним сіоністським режимом. Ми рішуче виступаємо в підтримку Палестини, однак ми не беремо участі у вживанні Палестиною заходів у відповідь, оскільки вони ухвалюються самою Палестиною. На Reuters, до речі, пишуть, що хоч доказів і немає, але Іран не приховує, що підтримує Хамас, і фінансує це угрупування, надає їм зброю і так далі, а також інші палестинські угрупування, такі як там ісламський джихад, чи у тому числі і Хезбола. Місія Ірану в ООН заявила, що успіх операції Хамасу пояснюється її несподіваністю, мовляв, саме це призвело до найбільшого провалу ізраїльських сил безпеки. І Bloomberg писали про те, що Ізраїль не помітив вторгнення з моря, з суші і з повітря, є провалом ізраїльської розвідки, найбільшим провалом ізраїльської розвідки за останні 50 років. Ми будемо детально стежити за тим, що відбувається в Ізраїлі, і обов'язково ж вас проінформуємо про те, якщо будуть нові деталі, а зараз ми поговоримо про те, що відбувається на території нашої країни. На зв'язку зі мною зараз Анна Черненко, це наша колега, кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю, розповідає, яка ситуація в місті і в області.
Вітаю, хочу сказати, що за добу, на жаль, область була під обстрілами знову, як і щодня. Проте, от ми завжди говоримо, що 3-4 райони регіону під ударами. На цей раз їх було два: Чугуївський і Куп'янський. На жаль, Куп'янський тут взагалі без змін, там постійні обстріли. А якщо говоримо про населені пункти, то їх кількість це 1,5 десятка десь. І вчора ми розповідали детальніше про обстріл Пересічного, який росіяни здійснили зранку. Там насправді тільки дивом обійшлося без жертв. Вбили з С-300 і били по житловому кварталу, на жаль, як і зазвичай це буває. Снаряд потрапив між двома будинками, двоповерховими, багатоквартирними. У людей дуже сильно побило, знищило оселі, квартири. Але, повторюся, тут без поранених. На жаль, Вовчанськ вчора був двічі під обстрілами. І тут вже, на жаль, є жертва. Під час одного з обстрілів, коли снарядами накрили приватний сектор, загинула жінка, старше 60 років. Чому не деталізую? Тому що у поліції, у правоохоронців там трошки розбігається цифра. Це може бути пов'язане з тим, що ще можуть ідентифікувати, уточнювати особу цієї людини. Відомо від поліції, що на час обстрілу вона просто була на своєму городі, порилася в городі, і от, на жаль, з травми несумісні з життям, щирі співчуття її близьким, її родині.